Ну, напевно, коли стартує власне медична реформа, і коли ну, звичайним людям потрібно вже починати шукати собі сімейного лікаря, чи терапевт, який обслуговує якусь певну дільницю, він автоматично стає. Чи можна собі знайти, наприклад, ми живемо в центрі, а знайти на південній Кільцеві, чи на Рощі, чи в Садгорі, будь-де? Ну, офіційна медична реформа починає працювати вже в січні 2018 року. Тому для того, щоб це якось для лікарів, для пацієнтів не стало, як, знаєте, щось незрозуміло, невідомо, вже такими маленькими кроками ми починаємо готуватися до цих реформ, до цих основних параметрів, які нам довели до нашого відома, до реформування галузі охорони здоров'я. Значить, основна ідея медичної реформи – це гроші за пацієнта. Тобто на сьогоднішній день для того, щоб заключати декларації, угоди між лікарем і пацієнтом, кожна медична установа реєструється в системі e-health. Що дасть можливість кожному лікарю первинної ланки, тобто сімейному лікарю, заключати угоди через електронну систему e-health. Наша законодавча база гласить про те, що кожна людина має право незалежності від територіального принципу обирати собі лікаря. Притом лікар, до якого звернувся пацієнт, не має права йому відмовити в наданні такої послуги. Які перші зроблені кроки? Це безпосередня реєстрація на сайті e-health, яка заключає, підрозуміває не тільки заключення угоди між пацієнтом і лікарем, а також можливості онлайн-запису на прийом до лікаря, що облегчить роботу, можливість доступності до медичної реформи, до медичного лікаря. Хоча в нашій установі завдяки коштам з міської ради, з міського бюджету, ми вже досить давно працюємо, десь біля року онлайн-запис на прийом до лікаря. І по-друге, кожен лікар буде мати свій електронний ключ, тобто тільки лікар може мати можливість доступу до бази пацієнта, де буде безпосередньо зберігатися вся інформація про стан його здоров'я, про результати обстеження. Таким чином, перші кроки – це підключення до e-health, другий крок – це створення електронних ключів кожного лікаря первинної ланки для того, щоб в майбутньому, тільки в січні 2018 року, ми вже змогли би заключати договори з пацієнтами. Людині потрібно прийти до медичного закладу, заключити договір з певним лікарем. Людина приходить з паспортними даними обов'язково, заключає угоду з лікарем тим, який він обирає. І так як в майбутньому, як і це вважається, чим більше лікар буде мати таких угод, тобто навіть Міністерство охорони здоров'я розраховує, що це можливо і біля 2000 пацієнтів в місяць заключити угоди, що безпосередньо дає можливість отримати досить хорошу зарплатню. А максимум, скільки пацієнтів такий сімейний лікар може мати? Немає умов, тому що я хочу сказати, раніше ми керувалися основними законодавчими актами і на кожну людину лікар амбулаторного прийому, на огляд, на збір анамнестичних даних виділялося 20 хвилин. Тобто якість лікування, перш за все, залежала від якості і правильності збору анамнезу, спілкування, огляду і так далі. На сьогоднішній день, якщо ставити такі умови, то безпосередньо той же лікар буде зацікавлений. Чим більше буде у нього пацієнтів, тим буде краще. Якісь рамки обмеження щодо кількості на день не обговорюються. Про оплату, які послуги буде надаватись безкоштовно і за які доведеться, напевно, платити? На сьогоднішній день, тому я кажу, що ми йдемо такими малими кроками до реформування, нам є таке поняття як державний гарантований пакет, тобто який підрозуміває безкоштовні медичні послуги. Що входить в перелік безкоштовних медичних послуг, ми не знаємо. Є інший пакет, це ще співоплата. Тобто, якщо пацієнт
бажає ще додатково обстежитись, крім державного гарантованого пакета, він ще мусить, але це вже зі свого кармана, оплатити якусь медичну послугу. На сьогоднішній день якісь регламентуючі документи щодо Міністерства охорони здоров'я, перелік медичних послуг, які оплачуються, які не оплачуються, нам невідомо. І хто безпосередньо буде розраховувати собівартість медичних послуг, чи ми, лікувальна установа, чи спеціально созданий орган, чи також Міністерство охорони здоров'я, ми не знаємо. Тому подальші наші дії ми чекаємо подальших рекомендаціях, рекомендуючих документів, які ж наші подальші дії. А який дедлайн, коли людина повинна визначитись своїм сімейним лікарем, оскільки реформа стартує в січні 18 року, залишились буквально лічені дні, навіть не місяці? Ну, я вам хочу сказати, я можу сказати тільки за нашу установу. Ми обслуговуємо 95 тисяч населення. Це саме велика по більшості обслуговування пацієнтів поліклініка. На сьогоднішній день кожен пацієнт за стільки років існування нашого медичного закладу, він вже знає, який лікар, до кого він прийде, до кого він звернеться. Тому ми вже починаємо працювати в цьому напрямку. Кожен, хто звертається, ми нікому не відмовляємо. І ми даємо собі, як кажуть, поняття про те, що звернувшись безпосередньо до наших лікарів, маючи досить хорошу матеріально-технічну базу, я впевнена і я спокійна в тому, що пацієнт буде повністю задоволений щодо отримання медичної допомоги. Це не тільки матеріально-технічна база, але і в тому числі фаховий рівень наших фахівців, які працюють в нашій установі. Тому я надіюсь, що все ж таки наша первинна ланка, наші терапевти, вже сімейні лікарі будуть мати достатньої кількості договорів чи декларацій, як зараз буде називатися, з пацієнтами. Ви кажете, що немає територіальної прив'язаності, чи є прив'язка до там місця реєстрації? Чи людина, яка зареєстрована, наприклад, умовно в Києві, проживає там в Чернівцях, чи можливо може вона заключити договір з лікарем і обслуговуватись тут, якщо вона постійно мешкає, наприклад? В чому і відрізняється медична реформа? Тобто, якщо гроші виділялися безпосередньо на установу, і установа керувалася тими сумами, якими вона може витратити на ті ж комунальні, наприклад, послуги, чи закупівля реактивів для лабораторії, рентген-плівка, флюороплівка, ЕКГ-плівка, безпосередньо керувалися тільки територією, да? По той кількості людей, які вони можуть забезпечити тими всіми діагностичними умовами. Так як гроші будуть іти за пацієнтом, то тут не буде мати значення. При наявності підписаної угоди держава виділяє на пацієнта. Це може пацієнт, наприклад, іншого міста, да, таким чином буде оплата. Тому, я думаю, це і буде відрізнятися, і кожна людина зможе в будь-якому місці знаходитись, отримати необхідну лікувальну, профілактичну, амбулаторну консультацію, допомогу. Але ви трошки можете плутати екстрена, невідкладна медична допомога. Є екстрена, тобто це обов'язково виклики швидкої допомоги, і це стосовно, коли людина знаходиться тільки вдома. І є невідкладний стан, коли будь-який час людині стає погано. Тут незалежності. Київ, Одеса, Львів, якщо він вдруг оказується в нашій лікувальній стані, ми обов'язково мусимо надати невідкладну допомогу. Якщо людина, наприклад, зареєстрована в Києві, а по деяким нюансам мешкає в Чернівцях, він також повне має право обирати лікаря, так, і гроші йдуть за ним безпосередньо. Це ключова умова реформи. Про яку суму йдеться, власне, на рік, на місяць? На рік. Сума обговорюється, і при тому, що є інформація, так як люди похилого віку, вони часто хворіють, тому я думаю, що суми будуть також враховуються і вікові особи. Диференційовано, так? Так, я думаю, що це буде. Остаточна якась така повна інформація щодо сум, яким чином це буде перераховуватися, да, нам не відомо.
невідома, але для того, щоб не застати людей в якоїсь незручної ситуації, да, і ні в коєму разі не допустити погіршення надання якоїсь допомоги, ми вже малими кроками от, йдемо до перших етапів реформування. Наскільки нам відомо, ще остаточно є деякі поправки в законі, і тому може виникає деякі такі, знаєте, моменти ще не остаточної ясності, яким чином це буде. А скажіть, не трапиться така колізія, ситуація, що один лікар, ну, сімейний лікар буде мати там 10 тисяч пацієнтів, а інший, ну, не буде мати нікого? Трапиться. Напевно, це і підрозуміває реформа для того, щоб робити, ну, це не таке дуже хороше слово, такий естественний отбор. Тобто висококваліфікований. Ну, професійний відбір. Професійний відбір, так. Лікарі, які працюють над собою, постійно працюють. Ну, молва про хорошу людину, професійну людину, вона розпространяється дуже швидко. Тому, напевно, деяким лікарям, і це не є якби таке, це питання сьогоденне, тому що є лікарі, які, ну, я не можу сказати за всіх, але є лікарі, коли, ну, не мають тої кількості пацієнтів, так. І є лікарі, які дійсно от, є бажання, да, які висококваліфіковані, але зарплата однакова. Да. І ми, як амбулаторно-поліклінічна служба, коли є багато викликів додому, коли побачите, у нас дуже багато постійно людей в нашій установі. Ну, тому що і люди хворіють так часто, але у нас є можливість надати більш таку в повному обсязі надання кваліфікованої допомоги. Тому, в принципі, той лікар, який фаховий, який буде над собою постійно працювати, він не буде достатньо кількість пацієнтів. Єдине виникає питання для молодих фахівців, які тільки-тільки закінчили інтернатуру, ще немає. Ну, напевне, це якось повинно бути розглядатися, тому що дійсно, як люба людина, от ви на вашому місці, ви до кого підете? До більш досвідченого. Хоча рівень підготовки наших лікарів після закінчення медичного університету досить хороший, досить високий. Це єдине, що лікар вибирає, яку спеціалізацію. Тобто, якщо після закінчення лікувальної справи, ті поняття, елементарні поняття, які необхідні, вони мають досить хорошу базу. Тим паче, кожен лікар працює згідно затвердженого протоколу. Є протокол для кожної нозології, і ми стараємося від цих протоколів не відходити щодо лікування тих чи інших захворювань. І так і наостанок, напевно, про технічне забезпечення. Чи дозволить ця реформа забезпечити сімейних лікарів, ну, я не знаю, ну, необхідними приладами? Тобто, не з мамографа, там, не знаю, рентгенапарат, там ще щось. Ну, перша умова для того, щоб сімейний лікар міг працювати з пацієнтом, заключати угоду, це перш за все оснащення хоча б комп'ютером. Так, і наявність інтернету на кожному робочому місці. Що стосовно нашої установи, ми все ж таки неодноразово, маючи підтримку з міського бюджету, ми забезпечені. Так? Але постійно треба оновляти, да, комп'ютерну техніку. І я не можу сказати, що кожен терапевт забезпечений, але більшість робочих місць, де працюють, тому що у нас працюють амбулаторно-клінічна служба, працюють декілька прийомів, тобто чергов міняються часи прийому, і в одному кабінеті працюють по три лікаря, сімейного лікаря. Тому, в принципі, кожне робоче місце оснащено комп'ютером. Все, що може, це комп'ютери не настільки сучасні, да, тому ми надіємося, і це, я думаю, повинно обов'язково бути для того, щоб були виділені кошти додатково для того, щоб лікар міг зручно працювати. Я не можу сказати, як в інших областях, як в сільській місцевості, в районах, не можемо сказати. Але по місту більш-менш лікувальних установ забезпечені комп'ютерами.
Що стосовно матеріально-технічної бази, ну тут же, напевне, як бюджет, як фінансування, яким чином буде розподіл коштів, так як вони стверджують, що буде створена національна служба по контролю, реформування і так далі, яким чином це буде, чи буде додатково виділяти кошти, ми не маємо такої інформації.